Саміт НАТО, який наступного року відбудеться у Вашингтоні, дасть зелене світло членству України у Північно-Атлантичному альянсі. Таку надію має президент Литви Гітанас Науседа, повідомила литовська телерадіокомпанія. Він додав, що усе до членства України в майбутньому альянсі було створено на цьогорічному саміті у Вільнюсі. Україна прагнула отримати запрошення щодо вступу до НАТО на саміті Оборонного Союзу у Вільнюсі, який проходив 11 та 12 липня 2023 року. Утім, її бажання не було вдоволене. Однак генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг зазначив, що Україна одержить запрошення тоді, коли погодяться усі союзники та будуть виконані умови. Крім того, країни НАТО погодилися, що Україна може вступити до блоку без плану дій щодо членства за дещо спрощеною процедурою, аналогічною до тієї, за якою приєдналася цього року Фінляндія, яка межує з Росією.